Слава Україні! Розпочну ось з такої історії. Ворог знову починає застосовувати таку собі інформаційну тактику, яку вже випробував на нас ще й минулого року, після початку повномасштабного вторгнення. Що робиться? У пабліках, соціальних мережах починається затіватися якась така собі дискусія. Дискусія після чого? Після того, як якийсь акаунт вкидає інформацію про те, що начебто за такою адресою, наприклад, розташовані засоби протиповітряної оборони. І починається обговорення. Долучаються відповідні боти. І що роблять наші люди? Звичайно, ведуться на емоції і намагаються говорити: там немає, а в іншому місці я бачив або бачила, от там точно є. І ворог таким чином розвідує дані, де знаходяться ті чи інші підрозділи. Звичайно, це досить швидко викривається, але все-таки наголошую на цьому. Інформаційна гігієна. Будь ласка, будьте уважні, особливо в соціальних мережах. І особливо не ведіться на емоції. Емоції, вони добрі, але після перемоги і настання миру. Ну і, власне, у нас на Одещині на цю годину 4:50. Ворог грається з ракетоносіями, то виводив в море, то їх знову відводив пункти базування. Але це не означає, що загроза ракетних ударів, вона минула. Ворог готується до ударів, це зрозуміло. І буде це робити найближчим часом. Це для чого, я повідомляю? Не для того, звичайно, щоб вас залякати. Ми в умовах війни, тому маємо розуміти. Війна не закінчилася, і такі удари, ракетні або удари дронами камікадзе, можуть бути будь-якої хвилини. Головне, для чого я про це кажу? Про те, щоб ви були чемними і виконували ті правила поведінки, які мають виконуватись під час того, як лунає сигнал повітряної тривоги. Оце найголовніше – берегти себе та своїх рідних. Усі структури, інфраструктури нашої області, всі об'єкти, вони працюють, забезпечені повністю. Ситуація є повністю контрольованою. Тому, будь ласка, все, що залежить від кожного з нас, давайте виконувати на своїх ділянках фронту. І ще раз кажу, будьте чемними. Домовились? Ну, йдемо потихеньку в інформаційному дні далі. Дуже багато інформації. Ще раз хочу привітати киян з Днем столиці і подякувати засобам і силам протиповітряної оборони, які сьогодні просто причудово билися, як це роблять завжди. І, звичайно, побажати нашим хлопцям на нулі витримки, мужності, і ми чекаємо кожного з вас. Боже, бережи наші війська. Тримаємо стрій. Слава нації. Смерть ворогам.